В озері біля села Фарладан Каушанського району Молдови знайшли фрагменти ракети, повідомляє тамтешнє видання Ньюсмейкер, посилаючись на Міністерство внутрішніх справ Молдови. Кажуть, уламки походять від повітряної ракети, експерти все ще визначають її тип і походження. Населений пункт знаходиться менш ніж за 40 кілометрів від кордону з Україною. В районі озера біля селища ввели особливі заходи безпеки, адже підозрюють, що вибуховий компонент ракети, що розбилася, може знаходитися на дні озера. Нині територія, яку охороняє поліція для людей, закрита. В МВС наголошують, небезпеки для населення немає, територія ізольована, перші будинки розташовані на відстані 1 кілометра від небезпечної зони. Вже неодноразово в сусідній Молдові знаходили залишки ракет після обстрілів росіянами території України. Так, до прикладу, 25 вересня у невизнаному Придністров'ї частини Молдови знайшли уламки ракети С-300 зразка 1968 року. Вони впали в один із городів у селі Кіцкани, постраждалих немає. У повітряних силах зазначили, РФ запускає ракети поблизу кордону інших країн, аби спровокувати Україну.